Hello, my dear children. I'm so glad to see you again. Ось ми вже з вами і дійшли до останніх уроків. Сьогодні у нас урок Revision, повторення. Наступний урок у нас буде про моє мовне портфоліо. Ось, і все. Курс англійської мови 4 клас у нас буде завершеним вважатися. Сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати з повторенням вивченого матеріалу за темою 6. Отже, працюємо сьогодні ми з вами аж на 3 сторіночках. 120, 121 і 122. Окей. Be attentive. Task 1. Look, point and say. Поглянь, покажи і скажи. Наприклад, some people go by, some go by. Ну, чим можуть люди подорожувати? Some people go by underground, some go by plane. Йдемо трошечки далі. Some people go by bus, some go by ship. Some people go by train, some go by tram. Some people go by bike, some go by car. Some people go by double-decker bus, some go by taxi. Отже, ми з вами розказали, яким чином, якими видами транспорту можуть подорожувати люди. Ну і складіть міні-діалоги такі. Did you travel by bus last summer? Чи подорожував ти автобусом минулого літа? Yes, I did. Друге питання, наприклад, може бути Did you travel by train last summer? Тобто замість трьох крапочок ми використовуємо means of transport. Yes? Mean of transport, види транспорту. Yes, I did. Так, подорожував. Did you travel by plane last summer? No, I didn't. А ось літаком, наприклад, я не подорожував. Ну що ж, складіть такі міні-діалогс, міні-діалоги. Переходимо до сторінки 121, так? Угу. Зараз ми з вами прочитаємо текст про подорожі кораблем. І так, task 3. Read and say if the sentences below 1 to 5 are true or false. Ну і одразу ми потім виконаємо після текстове завдання. I like traveling by sea. Я люблю подорожувати морем. It's really great to breathe the sea air, to watch the fish swimming in the water. Я люблю подорожувати морем. Це справді чудово дихати морським повітрям, спостерігати за рибою, яка плаває в воді. Passengers live in comfortable rooms. Пасажири живуть у комфортних кімнатах. They have their breakfast, lunch and dinner in a restaurant on a ship. Вони снідають, обідають, вечеряють у ресторані на кораблі. There's a pool on board the ship too. Також на борту корабля є басейн. The passengers may swim in it and sunbathe around it. Пасажири можуть плавати в ньому та засмагати навколо нього. It is the best and the most comfortable way to travel from one continent to another. Це найкращий і найзручніший спосіб подорожувати з одного континенту на інший. Alice. Okay, so Alice doesn't like to watch fish in water. Отже, Еліс, від імені дівчинки на ім'я Еліс йшла розповідь про подорожі на кораблі. І, звичайно, перше буде false, тому що Еліс любить спостерігати за рибами у воді. Alice doesn't like to watch fish in the water. False. Passengers of ships live in rooms. Ну, це правда. Тут у тексті також було сказано, що це саме room, як каюта перекладається. Пасажири живуть у кімнатках маленьких, так, відповідно. Це true. Sometimes there are pools on ships. Інколи на кораблях є басейни. Ну, так, звичайно. Passengers may walk on board the ship. Пасажири можуть ходити по борту корабля. Ну, тут у тексті цього не сказано, тому ми скажемо false. Але я просто сказала, що цього в тексті doesn't say, не було сказано. Так? І останнє, 5. You can travel from one continent to another by sea. Ну, це правда. Ви можете подорожувати з одного континенту до іншого морем. Це правда.
Завдання 4 усне. Прочитай, погодься або спростуй інформацію. Ну, звичайно, поясни чому. Наприклад, I agree. Traveling is very popular. Або I don't agree. Так? I think. Ну, якщо ти погоджуєшся з думкою, то це просто I agree і знову ж таки повторюєш цей вираз. Якщо ти не погоджуєшся, то тобі треба розповісти, так, чому ти не погоджуєшся з цим твердженням. Ну, наприклад, traveling is very popular nowadays. Подорожувати популярно, так, в наші дні. Ну, звичайно, yes, I agree. So traveling is quite popular nowadays. The fastest way of traveling is by train. Найшвидший спосіб подорожувати потягом. So I don't agree because I think that the fastest way of traveling is by plane. Я гадаю, що все ж таки літаком швидше. Traveling by plane is slower than by train. Подорожувати літаком повільніше, ніж потягом. So I don't agree, so I think that traveling by train is slower than by plane. Traveling by car is the best. Подорожувати автівкою – це найкращий спосіб. Ну, це ж дивлячись, хто як гадає. Ну, maybe I agree, so traveling by car is the best. Trains are more comfortable than buses. Потяги комфортніше, зручніше, ніж автобуси. So I agree with this statement, yes. Because traveling by train you can see a lot of beautiful places and talk to a lot of people and so on. So you can stand up, yes, you can go around, you can go alone. So next, train journeys are more interesting than ship voyages. Подорожі потягом цікавіші за подорожі морем. So I disagree, I don't agree. So I think that traveling by ship, of course, that ship voyages are more interesting than train journeys. Ну, якщо брати, звичайно, ship voyages, то вони, звичайно, цікавіші. Traveling is the best way to study nature. Подорожувати – це найкращий спосіб вивчити природу. I agree with this statement. Yes, traveling is the best way to study nature. Yes. To watch birds, to watch fish, of course. Далі, вправа 5. Read and say what there's in the airport. Прочитай і скажи, що знаходиться в аеропорту. Окей, будемо читати з вами про аеропорт Heathrow. Heathrow. This is Heathrow Airport. Це аеропорт Heathrow. It is the busiest airport in Europe. Це найзавантаженіший аеропорт у Європі. Airplanes fly from Heathrow to more than 180 cities in 80 different countries. Літаки відлітають з Heathrow до більше ніж 180 міст у 80 різних країнах. There are over 64 million passengers in the airport every day. В аеропорту кожного року через аеропорт проходить 64 мільйонів пасажирів. There are many information desks in the airport. В аеропорту також багато довідкових. There are 2 post offices and many shops. Там є 2 поштових відділення та багато магазинів. So there are toilets and showers and many restaurants. Також там є туалети душові, багато ресторанів. There is also a visitor center. Також там є центр для відвідувачів. Ось такий текст про Heathrow. Я чула про цей аеропорт дуже багато, також читала про нього. Цікаві факти. So now read and choose. Прочитай і обери. Airplanes fly from Heathrow to over 180 cities. Обираємо cities. 108 аероплани або літаки з Heathrow відлітають до більше ніж 180 міст. Це 80 країн, але міст, cities, 180. Airplanes fly to 80 countries. Літаки відлітають до 80 країн. There are over million passengers, 64 million passengers in the airport every year. В аеропорту, через аеропорт проходить 64 мільйони пасажирів кожного року. There are many shops and restaurants. Так, багато магазинів та ресторанів. Окей, well done. Ну, я гадаю, що багато. Звичайно, тут
До речі, не сказано. Тут сказано there are two post offices and many shops. Ну, є, many shops, так. Отже, many обираємо. Ця інформація була просто розкидана по всьому тексту. Ну і останнє завдання, будь ласка, створи речення, а потім запиши їх. I can see a plane in the sky. Я бачу літак у небі. I can see a bus in the street, наприклад, на вулиці. I can see a boat. Я бачу човен. On the river, наприклад, на річці. I can see a bike. Я бачу велосипед. Тоді нехай буде велосипед in the street, a bus at the bus stop, так? I can see a car in the yard, наприклад. На подвір'ї стоїть машина у мене. I can see a ship in the sea. Я бачу корабель у морі. Окей, well done. Давайте ще раз пройдемося з цим завданням. I can see a plane in the sky. Я бачу літак у небі. I can see a bus at the bus stop. Бачу автобус на автобусній зупинці. I can see a boat on the river. Я гадаю, на річці у нас boat, правильно. Далі, I can see a bike. Ну, хай буде байк у нас in the yard, а a car in the street. Я бачу велосипед на подвір'ї, а машину на дорозі. Ну, нехай буде так. Тут просто немає слова road, дорога, до речі. I can see a ship in the sea. Я бачу корабель у морі. Ну що ж, зараз переходимо до робочого зошиту. У робочому зошиті будемо працювати на 3 сторінках: 100, 101 та 102. Це останні, в принципі, завдання у нашому робочому зошиті. І так, task 1. Complete the sentences with the word from the box. Нам треба підставити займенники до наших речень. Ну що ж, займенники. It, you, them, her, us, him. Ми їх проходили з вами протягом нашого юніту. І так, Mom will be home on Friday. The children are going to meet her. Так, матуся буде вдома у п'ятницю. Діти збираються її зустріти. Mr. Barnes is a very good teacher. Містер Барнс гарний вчитель, це чоловік. Отже, pupils like him very much. Him. Діти люблять його, учні люблять його дуже сильно. Where's the railway station? Де зупинка? Де, не зупинка навіть, а залізничний вокзал, так? Де залізничний вокзал? Вокзал – це воно. I can't find it on this map. Я не можу його знайти на цій мапі. 4. My friends are leaving for Kyiv next Monday. Мої друзі виїздять до Києва наступного понеділка. Let's go, друзі, це they. Let's go to say goodbye to them. Давайте їм скажемо до побачення. We are on platform 3. Ми на платформі номер 3. Ми, отже, нас буде us. Can you see us? Can you see us? Чи ти нас бачиш? Task 6. Sentence, так? Call your parents. Зателефонуй батькам. They are looking for you. Вони тебе шукають. Окей. Отже, перше речення. Her, him. Третє речення у нас it. Четверте them. Us. You. Task 2. Guess and write. Здогадайся і напиши. You should buy it to become a passenger. Ти маєш придбати його, аби стати пасажиром. A ticket. Квиток. Отже, нам потрібно розгадати загадку, так? You needed to put your clothes and personal things in. Вам потрібно це, аби туди скласти речі і одяг і особисті речі. A suitcase. Я гадаю, що це валіза. A suitcase. When you are on a bus, a train or a plane, you are called. Коли ви в автобусі, в поїзді, в літаку, ви називаєтесь a passenger, пасажир. Passenger, passenger, passenger. The place where you can get on board a ship. Місце, де ви можете сісти на борт корабля, називається port, мабуть, так? A port. A port. The place where you can buy tickets. Місце, де ви можете придбати квитки. A ticket office. A ticket office.
The board that shows the time when a train, plane arrives or leaves. Дошка, яка показує час, коли приїздить потяг або літак. Ну, приїздить або від'їздить. Timetable, так, board. Це у нас ці слова були у цьому юніті, тому, будь ласка, користуйтеся підручником, коли записуєте їх. Some suitcases. Так, the place where you can get on a plane. Airport. An airport. Аеропорт. Місце, де ви можете сісти на літак. Some suitcases and bags together are called luggage. Багаж. The place where you can see many buses that go to different cities and towns. Місце, де ви бачите багато автобусів, які від'їздять до різних міст та містечок. Ну, це a bus station, так? A bus station. Окей, well done. Перевірте ще раз написання цих слів за підручником. Далі у нас іде вправа третя, нам необхідно підставити правильні прийменники. For, on, at, by, to. My father is a businessman. Мій татко бізнесмен. When he travels on business, коли він подорожує у справах бізнесу, he likes to go by plane because it's very fast. Коли він їздить, подорожує у справах, він полюбляє їхати завжди летіти літаком, тому що це дуже швидко. He buys his tickets at the ticket office. Він купляє свої квитки у касі. Sometimes he asks for some information at the information desks. Інколи він запитує якусь інформацію у довідковій. He goes to the airport by car. Він їде до аеропорту автівкою. We like to spend our holidays together. Ми полюбляємо проводити наш відпочинок разом. So when we are on holidays, тому коли ми на відпочинку, we like going on foot just for pleasure. Тому коли ми на відпочинку, ми любимо ходити пішки просто для задоволення. Great. Прослухай ще раз, якщо ти щось не зрозумів. Ідемо далі. Вправа четверта, нам необхідно поставити питання. Пам'ятаєте, ми таку вправу вже робили протягом цього юніту. Отже, ті слова, до яких треба поставити питання, у нас виділені у реченнях. Ну, наприклад, They bought many souvenirs in Odessa last week. Поставити треба питання до слова Одеса. Тобто, де придбали вони багато сувенірів. Where did they buy souvenirs last week? Далі, I visited my friend in Lviv last month. Я відвідав свого товариша у Львові минулого місяця. When did you visit your friend in Lviv? Коли ти відвідав свого товариша у Львові? When did you visit your friend in Lviv? Знак питання не забувай також в кінці питального речення. When did you visit your friend in Lviv? When did you visit your friend in Lviv? Третє. Mary traveled to Paris 3 years ago. Mary поїхала до Парижу 3 роки тому. Також питання до місця, як і про Одесу. Where? Where did Mary travel? Travel, коли у нас відпадає закінчення ed, тому що є did в реченні, так? Літера L також залишається одною. So, when did Mary travel 3 years ago? Mark saw the queen yesterday. Марк побачив королеву учора. До слова queen, the queen, так, треба поставити питання. Слово королева у нас в нашому реченні це додаток. Who, кого, W-H-O, who did Mark see yesterday? Who did Mark see, слово so переходить знову в початкову форму see, S-2-E, yesterday. Who did Mark see yesterday? Знак питання. My sister took photos in Kyiv 2 days ago. Моя сестра фотографувала в Києві 2 дні тому. Що вона робила в Києві? Так, 2 дні тому. What did? Я запитую у тебе про твою сестру. Або я можу сама у себе про мою сестру запитати.
What did my sister do in Kyiv 2 days ago? What did my sister, замість слова took photos, do in Kyiv 2 days ago? І знак питання. What, як пишеться what, пам'ятаємо, W-H-A-T. What did my sister do in Kyiv 2 days ago? І останнє, my classmate got a big present last week. Мій однокласник отримав великий подарунок минулого тижня. Що отримав мій однокласник минулого тижня? What did my classmate get last week? Got переходить в get знову, при наявності did. What did my classmate get last week? Що отримав мій однокласник минулого тижня? So, write down the questions. Вправа 5. Write answers. Необхідно написати відповіді. So, what is the fastest transport? Замість what пишемо plane is the fastest transport. Літак найшвидший. What transport is slower, a bike or a bus? Який вид транспорту повільніше? Автобус чи велосипед? Обирай. Як ти гадаєш? Наприклад, a bike is slower than a bus. Так? Do you prefer to travel? Чи ти любиш подорожувати? How do you prefer to travel? Пишемо відповідь. I prefer to travel by bus, наприклад. Я переважно люблю подорожувати автобусом. I prefer to travel by bus. I prefer to travel by train. Або I prefer to travel by bike. Або I prefer to travel on foot, maybe. Якщо це якийсь локальний, так? Локальна подорож. Вправа 6. Read Kate's message and put the words and brackets into the past simple. Отже, ми зараз прочитаємо повідомлення Кейт, і ми маємо поставити дієслова у дужечках у другу форму. Якщо це дієслово неправильне, згадуємо неправильну форму дієслова. Якщо дієслово правильне, закінчення ed. Hello, I am in Paris now. Привіт, я зараз у Парижі. I saw, як пишеться? S-A-W. I saw some interesting places yesterday. Учора я бачила цікаві місця. They were the Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral and Louvre Museum. Це були Ейфелева вежа, собор Нотр-Дам та Лувр. I also visited, дієслово правильне закінчення ed, the Palace of Versailles and Disneyland Paris. Також я відвідала палац Версаль та Діснейленд у Парижі. I bought a souvenir for you. Я придбав для тебе сувенір. Згадуємо, як пишеться by, друга форма. B-O-U-G-H-T. Bought. I'm having a boat trip along the Seine tomorrow. Завтра у мене подорож човном вздовж річки Сена. I was glad to know that you went to London last week. Я була рада почути, дізнатися, що ти їздив до Лондону минулого тижня. Go, друга форма, went. W-E-N-T. Went. Write me some words about your trip. Напиши мені слова про свою подорож. Декілька слів про свою подорож. See you soon. Побачимося. Kate. До нових зустрічей, Кейт. Ну і остання вправа 7. Необхідно написати відповідь на листа Кейт, аби розказати про вашу подорож до Лондону, використовуючи past simple tense. 5-6 речень. Тобто ви можете використовувати, в принципі, приклад листа, який написала Кейт. Так? Hello, I was in London last week. Так? I saw many interesting places there. Там я бачив багато цікавих місць. Далі повертайтесь до попередніх уроків, там, де ми вчили цікаві місця Лондону. Так? Це і музей Мадам Тюссо, це і Buckingham Palace. They were the museum, the Madame Tussauds Museum and Notre Dame, тут написано, and the Buckingham Palace. I also visited Hyde Park. I bought some souvenirs for you. Я придбала сувеніри для тебе.
I was glad to know that you went to Paris. Yes. Write me some, so thank you so much. До побачення. Так? See you soon. І напишіть ваше ім'я. Так? Ваше ім'я до вашої співрозмовниці Кейт. Приклад такого листа я намагатимусь залишити у коментарях або в описі під цим відео. Так? Але, в принципі, ви його можете переробити з того листа, який написала для вас Кейт. Це вже для вас є, в принципі, приклад. Лише дивіться, замініть слово yesterday на last week, Paris на London, і напишіть, що ви I was, а не I am, так? I was in London last week. I saw some interesting places last week. They were. Напишіть ті місця, які ми з вами вчили у Лондоні. Визначні місця. Ось і все. Але я ж кажу, я все одно залишу приклад під цим відео. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. До зустрічі на останньому нашому занятті Into Your Portfolio. Great, well done. See you. Bye.